З нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Так, вітаю вас. Пане Іване, насамперед, розкажіть, будь ласка, що з наслідками вчорашнього удару, в якому стані потерпілі? Вчора ворог чергово обстрілював Запорізьку область. Розпочав він обстрілювати приблизно з 9 години вечора і розпочав безпосередньо з передмістя Запоріжжя, з населеного пункту Комушоваха, який знаходиться буквально в 15 кілометрах від міста Запоріжжя. Щонайменше 8 авіаударів ворог задав по Комушовасі. Наразі ми наслідки намагаємося чітко оцінити наслідки та потім їх ліквідувати. Але страшніше розпочалося пізніше. Приблизно з 11 вечора ворог почав обстрілювати безпосередньо сам обласний центр міста Запоріжжя. 6 авіаційних ударів по місту Запоріжжя і 2 таких епіцентри влучань. Один в Комунарському районі, один в Шевченківському районі. Постраждало всього 7 людей. На жаль, одна людина загинула. Наразі в лікарні перебуває 4 людини. Серед них є і 15-річна дитина, якій на сьогоднішній день наші лікарі надають медичну допомогу. Також слід зазначити, що це другий день, коли ворог масштабно обстрілює обласний центр Запоріжжя. Добу до цього ворог також обстрілював населені пункти і постраждали житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, постраждали мешканці, 2 з яких наразі знаходяться в лікарні. Це і літня жінка 94-річна, це і 23-річна дівчина, які наразі знаходяться в лікарні, яким допомагають наші лікарі. Що стосується наслідків, і позавчорашнього, і вчорашнього, їх можна об'єднати, тому що наслідки, на жаль, одні й ті самі. Сьогодні на території Запоріжжя 4 епіцентри взриву, на яких наразі відбувається ліквідація наслідків. Перш за все, це вікна. І я хочу подякувати всім комунальникам, які наразі роблять це можливо, якщо умога швидше заколотити всі вікна ОСБ. Це покрівлі, і також є покрівлі, які частково пошкоджені, де буде достатньо замінити декілька листів шиферу, а є покрівлі, які потребують тепер повноцінної заміни капітального ремонту. І також стоїть задача виконати цю роботу досить швидко, тому що ми розуміємо, що осінь – сезон дощів для того, щоб мешканці не втратили ремонт в своїх помешканнях, то будемо намагатися робити це якомога швидше. Також силами рятувальників, силами ДСНС продовжується ліквідація наслідків безпосередньо на тих об'єктах влучання, на яких було безпосередньо вчора. Також слід зазначити, що всього пошкоджено щонайменше 40 будинків на території міста Запоріжжя та Запорізької області. Всього за останню добу звернулося 800 людей з проханням про або заколотити вікна в квартирах, або відремонтувати дах. Також проводиться наразі комісійне обстеження всіх будівель, які постраждали, для того, щоб мешканці могли якомога швидше подати заяву на отримання компенсації з єВідновлення. Така оперативна ситуація наразі. Пане Іване, напередодні повідомляли про роботу екологічних інспекторів на місці руйнації об'єкта інфраструктури, про понад 2000 квадратних метрів забрудненої території. Чи можете щось розказати про висновки експертів? На сьогодні точно ще не можемо сказати про роботу і про висновки експертів. Точно робота продовжується. Працюють як екологічна комісія, так і інспектори комунальної сфери. Тож сьогодні наша задача оцінити повністю наслідки і лише після того зробити висновок. Сьогодні ми робимо таку надзвичайно оперативну роботу для того, щоб мешканцям було де жити. Тому що сьогодні ми розуміємо, що якщо мешканці залишаться без помешкань, це буде надкритично взимку. Пане Іване, враховуючи ситуацію, не можу оминути увагою будівництво підземних шкіл. Як просувається воно? Розкажіть, будь ласка. Будівництво підземних шкіл йде за своїм графіком. Наразі ми будуємо 8 підземних шкіл. Всього потреба Запорізької області для того, щоб покрити повністю всіх наших дітей освітою офлайн. Це приблизно 20 шкіл. 8 шкіл на сьогоднішній день на різній стадії будівництва. Є ті школи, які вже готові більше, ніж на 50%. І протягом трохи більше, ніж місяць, ми плануємо вже запускати офлайн-освіту. Є ті, які лише
зараз розпочали. Але точно ми бачимо тенденцію, що не в заміну якості нам треба пришвидшувати будівництво для того, щоб в тій ситуації, яка ускладнюється, наші діти могли здобувати освіту в більш безпечних умовах. Пане Іване, буквально вчора побачив цю новину, що підписано угоду між Запорізькою обласною військовою адміністрацією та штатом Пенсильванія, це Сполучені Штати. Розкажіть, будь ласка, подробиці, та що це означає, от, власне, ця угода для області і міста загалом? В неділю було підписано угоду під на чолі з президентом України Володимиром Зеленським між штатом Пенсильванія та територією саме Запорізькою областю. Про що ми домовились? Домовились про те, що в нас буде спільна робота по декільком напрямкам. Напрямок номер один – енергетика. Підготовка до зими. Всі ми розуміємо, що сьогодні ми маємо екстрено робити децентралізовану генерацію, але також нам треба розробити довгостроковий план реагування на ті виклики, які є. А також взаємодія в освітній сфері. Це комунікація між нашими університетами в Запорізькій області, їх 6, і між університетами Пенсильванії. Як в науковій діяльності, так і в обміні студентами, для того, щоб наші студенти Запорізької області мали змогу доступу до найкращих університетів Сполучених Штатів Америки, звичайно, щоб це було не затратно, а навпаки безкоштовно для наших студентів. Також комунікація в частині економіки. Ми розуміємо, що сьогодні до Запорізької області багато інвесторів з Сполучених Штатів точно не приїдуть вкладати кошти через зрозумілу небезпеку, але вже зараз губернатор Пенсильванії говорить про те, що одразу після перемоги бізнесмени і підприємства з Пенсильванії готові приїжджати на територію Запорізької області до України і як вкладати кошти, так і приймати участь у відбудові. Тож основний меседж, який я хочу затвердити, це перше, це те, що ми не одні, це те, що цивілізований світ разом з нами, це те, що Пенсильванія і Запорізька область уклали меморандум про довгострокове співробітництво. Я точно впевнений, що це такий історичний крок для Запорізької області. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, які новини надходять з тимчасово окупованих територій області? Зокрема, от в офісі омбудсмена повідомили, що окупанти вербують дітей у мілітаризовані патріотичні рухи і змушують проходити воєнізовані вишколи. Наскільки от масштабне це явище на окупованих територіях? На жаль, явище надмасштабне, тому що ворог використовує наших дітей, як завжди, з метою своєї пропаганди та насичення наших дітей своєю мілітаристською тематикою. На сьогоднішній день таких організацій 12. На сьогоднішній день ворог під різним виглядом намагається змусити наших дітей приходити до цих організацій та викладає там суто свою пропаганду. Нічого спільного про освіту не мають ці організації. Це і Юг Молодой, це і організація, яка приймає до Росгвардії одразу наших дітей. Тож це таке зомбування і пропаганда наших дітей. Нічого іншого ворог не робить на тимчасово окупованій території. Точно всі захоплені школи – це не про освіту. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.